Субота, 20 січня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. 27-річний офіцер поліції Сергій Пригарін був родом з Вознесенська. Чоловіка важко поранили під час одеської стрілянини, потім він помер у реанімації. Нападника правоохоронці ліквідували. Он подошел, медик сказал, отойди, медик отошел. Он медику сказал? Да, он вот так, медик отбежал к площадке, он подошел, вот так его, бац, его пор застрелил. Інклюзивна освіта по-миколаївськи. На сьогоднішній день, якщо ми кажемо про батьків, то безумовно їм важливо приклад іншої людини. Чи можуть розраховувати на підтримку фахівців, батьки дітей з інвалідністю – далі у випуску. Він – миколаївський десантник на позивний «Рицар». І він пройшов крізь пекло боїв за Донецьке Латовище. Переживали за людей, тому що там треба було виносити ранених, супроводжувати їх. З легендарним кіборгом спілкувались наші журналісти. Зимовий сезон розпочався у миколаївських художників. Тематична виставка вже запрацювала. На ній 51 робота. Це живопис, графіка та скульптура. Картини не обмежені тематикою та технікою виконання. Офіцер поліції Сергій Пригарін, який загинув під час виконання службових обов'язків в Одесі, був родом з Миколаївщини. Йому було 27 років, єдиний син у батьків. Сергій закінчив Вознесенську гімназію номер 1 у 2007 році. Мріяв стати архітектором. Після закінчення Одеської юридичної академії працював у поліції. Був одружений, мав дворічну доньку. Вчителі, друзі та знайомі знали його як надзвичайно чуйну, добру та життєрадісну людину. Нагадаємо, трагедія сталася 19 січня у центрі Одеси, на вулиці Новосельського. Там відбулася стрілянина за участі правоохоронців. Вони саме прибули за адресою, де нібито переховувався чоловік, який перебував у розшуку. Спершу повідомили про одного загиблого та трьох поранених копів унаслідок сутичок. Почав тупо стріляти по ментам. Ми сіли за, ну, за машину, коротше, от присів. Він тупо палив ногу, ми тащили аж туди нах. Потом второго вот вытащили вот сюда, вон его каска валяется. Он подошел, он, медика сказал, отойди, медик отошел. Он медику сказал? Да, он вот так вот. Медик отбежал к площадке, он подошел, вот так его, бац, его пор застрелил. Он может бежать до ворот. Згодом з'ясувалося, що двоє людей загинули – нападник і його знайомий. Ще четверо осіб дістали поранення. У лікарні помер також один із поліцейських. На место, указанное в сообщении, выдвинулся следственно-оперативная группа Приморского райотдела полиции в составе трех человек. По прибытию на место они действительно визуально установили контакт с подозреваемым в розыске гражданином Дорошенко, попытались проверить его документы. В дальнейшем Дорошенко выхватил предварительно автоматическое огнестрельное оружие, пистолет-пулемет калибра 9 мм и в упор осуществил стрельбу сотрудников полиции. Отже, за останніми даними, загинули троє, ще троє постраждали. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Надвечір п'ятниці під Миколаєвом мікроавтобус зіткнувся з вантажівкою. На той момент у салоні були пасажири. Маршрутка їхала з села Воскресинськ до обласного центру. В районі автозаправки ВОХ водій побачив голосуючих пасажирів і різко загальмував. У цей момент у маршрутку врізався вантажний автомобіль, який рухався слідом. Від удару мікроавтобус з'їхав у кювет та наїхав на дерево. В результаті ДТП травми різного ступеня тяжкості отримали четверо пасажирів маршрутки. Їх ушпиталили до лікарні швидкої медичної допомоги. Сніг, дощ та ожеледиця. Погода на Миколаївщині цього тижня була мінливою. Температура на стовпчиках термометрів постійно коливалася з плюса на мінус. Про підсумки тижня та погоду на найближчі дні дивіться далі. Тиждень розпочався зі штормового попередження від синоптиків. Сніг і дощ продовжувалися три дні. На дорогах міста утворилася ожеледиця та снігові накати. У зв'язку з цим комунальні служби розпочали роботи з розчищення доріг. В материальном резерве у нас запасено достаточное количество и топлива, и соли-песчаной смеси, и соли отдельно, и отдельно песка. Техника вся на ходу, в рабочем состоянии. Сегодня с 10 утра уже начала работать техника нашего коммунального предприятия «Лофтодорог». Посыпали дороги солью. Сейчас в данный момент выводим более тяжелую технику для расчистки дорог. Это уже машины с отвалами пойдут. 16 січня через негоду тимчасово обмежили рух на трасі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ.
Наразі перекрита на даний час Одеська область для вантажного транспорту. Тож, будь ласка, водії вантажного транспорту, завчасно плануйте свою поїздку з урахуванням цієї ситуації, що склалася. Дорогу обробили протиожеледною сумішю. Ввечері 16 січня обмеження руху було зняте. Не обійшлося без допомоги Державної служби з надзвичайних ситуацій. Лише за ніч рятувальникам довелось 5 разів виїжджати на виклики і витягати зі снігового полону вантажні машини. Мобільно оперативною групою у напрямку Одеси було надано водіям 2 вантажівок допомогу для того, щоб відбуксувати їх з проїжджої частини. Також місцевою пожежною командою Коблеве було надано допомогу водію, який потрапив у снігову пастку. А в Миколаївському районі зі снігової пастки рятували мікроавтобус. Водій намагався скоротити шлях польовими дорогами, де й застряг. Залучався черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини для допомоги водію, який вирішив полями проїхати і скоротити шлях до селища цього типу Ольшанське. Рятувальники зачепили спеціальну техніку автомобіль «Фольксваген» та витягли його на проїжджу частину. Вже 17 січня синоптики повідомили про наближення циклону з Балкан. Застерегли, він може виявитись найпотужнішим у нинішньому сезоні. Несе із собою складні погодні умови. На півдні області Очаків, Миколаїв – це буде переважно дощ, а в Первомайську і північ області – це буде переважно сніг. Протягом дня буде йти сильний дощ, який ввечір перейде в мокрий сніг, а на ніч 19-го і у сніг. Це буде пов'язано з вторгненням холодного повітря з північного заходу. Через наслідки циклону 18 січня закривали для проїзду траси М-05 Київ-Одеса в межах Черкаської області. Обмеженим був рух автомобільними дорогами Н-24 Благовіщенськ-Миколаїв через місто Вознесенськ, М-13 Кропивницький-Платонове та Р-75 КПП Тимкове-Балта-Первомайськ Доманівка-Олександрівка. Були скасовані 13 міжміських автобусних рейсів. Зранку 19 січня всі дороги для проїзду відкрили. Та розслаблятися зарано. За оперативною інформацією Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, від сьогодні до 23 січня на території Миколаївської області очікується ускладнення погодних умов. Протягом 21 січня опади у вигляді снігу та дощу, налипання мокрого снігу ожеледь. 22-23 січня – хуртовини, снігові замети. Припинення опадів і зниження температури очікується 24 січня. Світлана Кльосова, Олександр Попов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І тиждень, що минає, прикував увагу ЗМІ та активістів до Заводського районного суду. Майже 3 доби там тривали судові розгляди, пов'язані з так званою справою Копійки. 5 фігурантам, серед яких депутат міської ради Ігор Копійка та його син Микола, інкримінують участь в організованому злочинному групуванні, яке нібито займалось розкраданням бюджетних коштів. Депутата заарештували вдома ввечері понеділка 15 січня. Слідом за цим відбулися арешти інших фігурантів справи. Старшого сина Ігоря Копійки Миколи, помічника депутата Дмитра Рябця і Вадима Фолтіна та Олега Тоболіна, яких генпрокурор Юрій Луценко в своїй заяві з цього приводу назвав керівниками підконтрольних Копійці старшому комерційних підприємств у сфері ЖКГ. На 17 січня в Заводському районному суді були призначені слухання про обрання всім 5 мір запобіжного заходу. Однак через те, що усі справи потрапили до одного судді – Зінаїди Сухаревич, адвокати підозрюваних оголосили їй недовіру і клопотали про відвід. Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає такого поняття, як розподіл між суддями в певному судді, обов'язки слідчого судді або не слідчого. Існує стаття 35 Кримінально-процесуального кодексу, в якій нема посилання на те, що можуть бути 2 чи 3 слідчого судді, і тільки якщо на них були розподілені інші клопотання, то автоматично на них розподіляються. Також адвокати заявляли, що підозрювані та захист невчасно отримали документи щодо обрання запобіжного заходу. Представники прокуратури намагались це спростувати. Клопотання в тому записі є необґрунтованим у зв'язку
зв'язку із тим, що сторона обвинувачення в повній мірі дотримано вимоги Кримінального процесуального кодексу України під час звернення із клопотанням. Клопотання та додані до нього матеріали були вручені підозрюваному у строк, передбачений частиною 2 статті 184 Кримінального процесуального кодексу України. Підстав для відводу слідчого судді, які передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України, не вбачається. В усіх п'ятьох засіданнях суддя оголосила перерву. Розгляд справ продовжився наступного дня. Паралельно з клопотанням про обрання запобіжного заходу судді виносили на слухання рішення по заявлених відводах. Варто відзначити, що відбувалося це у відкритому режимі. Натомість обрання запобіжного заходу прокуратура попросила проводити в закритому. Першою розглянули справу помічника Ігоря Копійки Дмитра Рябця. Рішення по цій справі буде оголошено публічно. Суд таке рішення прийняв на підставі частини 2 пунктів 4-5 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу. Будь ласка, усі присутні в залі судового засідання, окрім сторін, мають залишити зал судового засідання. На те, щоб оголосити про міру запобіжного заходу Дмитру Рябцю, судді знадобилося понад 3 години. Він залишиться під вартою до 19 березня з правом внесення застави у сумі понад 16,5 мільйонів гривень. У адвокатів 5 днів на апеляцію. На всі запитання помічник депутата каже, не розуміє, чому він на лаві підсудних. Тим часом адвокат Рябця звинуватив прокуратуру в приховуванні певних обставин справи, що ускладнює його роботу в якості захисника. Крім состава, відсутствуючого, крім відсутствуючих доказательств, ще і половина всіх матеріалів були предоставлені частями, по моєму личному мненню, прокуратура таким образом намагається якісь обставини скрити від сторони защити, щоб не було належної защити. Цього ж дня суд намагався визначитися з мірою запобіжного заходу для Миколи Копійки. Однак його захисник заявив, справу розглядати не можна, адже його підзахисний зранку нічого не їв і погано почувається. Під час перерви у цій справі Зінаїда Сухаревич призначила засідання по Ігорю Копійці. Однак і тут нічого не вийшло. Йому стало зле, і лікарі бригади швидкої засвідчили в залі суду, що стан здоров'я депутата не дозволяє продовжувати розгляд. У нього болить голова, головокружіння, серцебиття. Ми його оглянули, зараз я вам скажу, в 16:25, підвищений тиск, підвищене серцебиття, допомогу ми йому оказали, але йому не краще. Він нуждається в госпіталізації в стаціонар. І ми зараз готові ждемо конвой вести його в лікарню. Продовжувати судове засідання він не може. На стаціонарному лікуванні наполягали і адвокати Копійки. Виходячи з пояснень лікаря, сумнівів немає, що це лікар, який зазначив, що неможливо продовжити і необхідно перш за все надати медичну допомогу, а після цього вже розглядати клопотання. Суддя оголосила перерву, призначивши засідання на 12 годину 19 січня. Копійку звільнили з-під варти, адже 18 січня після 19-ї минуло 72 години з моменту його затримання. Бурхливе невдоволення з цього приводу висловили присутні в залі суду активісти. Копійку за грати! Копійку за грати! Копійку за грати! Вони почали чинити опір конвойним і не давали випустити Ігоря Копійку. Кілька годин депутат перебував у кімнаті конвою. А вже вночі 19 січня, близько 1:30, його вивели із приміщення суду через чорний хід, звідки він поїхав на легковому автомобілі. Цієї ж ночі минав законний термін для утримання під вартою і для Олега Туболіна. Однак йому запобіжний захід встигли обрати. Він, як і Рябець, проведе 60 діб під вартою з правом виходу під домашній арешт. Сума застави – 500 000 гривень. Тим часом доля Вадима Фолтіна, Ігоря та Миколи Копійок поки не вирішена. 19 січня вони до суду не з'явились. Їх адвокати заявили, всі троє перебувають на лікуванні в стаціонарі. Коли продовжаться слухання, поки невідомо. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. 3 роки минуло з моменту, коли бетонні перекриття Донецького аеропорту впали, і штаб АТО наказав українським військовослужбовцям покинути литовище. Там було написано історію про термінал, що став пеклом, та про воїнів, які стали кіборгами. Капітан Ігор Багнюк із позивним «Рицар» прагнув стати військовим. Після навчання в 2013 році за розподілом став командиром взводу 79-ї десантно-штурмової бригади. В квітні 2014 року підрозділ тоді ще старшого лейтенанта Багнюка стояв під Кримом, а звідти відправився вже до зони проведення антитерористичної операції. Команду дали та й поїхали. Ми стояли під Кримом і по сигналу все зібрались і... Дружно всі бригади зайшли в зону АТО. Взвод виконував бойові задачі в Краматорську. Звідти наприкінці вересня підрозділ направили до ДАПу. Перша ротація Ігора до литовища відбулась після того, як ворожі танки знищили 2 українських БТРа. Тоді загинуло 8 хлопців з 79-ї бригади. Коли ми перший раз зайшли в аеропорт, прийшли міняти людей, то дійсно дуже благодарили, що... Не побоялися, що прийшли все-таки поміняти, тому що вже хто-то був на грані. Хотіли, та й після случая з першою нашою групою, які зайшли, то 8 чоловік згоріло, 7 чоловік ранених. То... Надо було якось воздати по заслугам. Ігор каже, лячно було, але страх допомагав оцінювати обстановку, адже він як командир відповідав за своїх людей. Переживали за людей, тому що там треба було виносити ранених, супроводжувати їх, а це все, ну, треба було зі старого терміналу на новий їх супроводжувати. І, ну, це все прострелювалось, то есть переживали і боялися за людей, щоб вернуться, не вернуться, щоб по путі не обстріляли. Про те, що Ігор захищає країну на Сході, рідні знали. Але що знаходиться там, де на той момент було найгарячіше, дізнались вже після його повернення. Десантник каже, не хотів хвилювати ще більше. Пили чай вдома, все, та й сказав, що був. А й дід спросив, кажеться, коли був штурм, ну да, вже признався, та й діда аж чашка з руки випала. Кіборг розповідає, аеропорт став переламним моментом. Психологічно реабілітуватись було важко. Легше стало лише з часом. Боротьба за литовище забрала в Ігора побратимів і кращого друга. Людей потеряв. Друга потеряв. Лучшого. Такий він якийсь, не знаю, може переломний в житті момент був. Ну, потім було тяжело після цього. В грудні 2014 року Ігор Багнюк нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Нині він заступник командира батальйону з повітряно-десантної підготовки 79-ї десантно-штурмової бригади. Чоловік переконаний, перемога буде за Україною. Це повинно закінчитися нашою перемогою. Не зря ж це все було зроблено і скільки було зроблено. Та й ми сюди їх не приглашали нікого. Бої за литовище тривали 242 дні. Ця цифра увійшла в історію боротьби за свою незалежність. Донецький аеропорт став точкою болю, гідності та відваги для всієї України. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем – інклюзивна освіта та батьки – зарані втручання в Україні. Сьогодні на базі Центральної міської дитячої бібліотеки імені Шурикобера та Віті Хоменка відбувся відкритий семінар для батьків та громадських організацій міста, які мають або працюють з дітьми з інвалідністю. На що сьогодні можуть розраховувати батьки таких дітей? Далі у сюжеті. Інклюзивна освіта – це система навчання дітей з особливостями психофізичного розвитку в умовах загальноосвітньої школи за місцем проживання. Саме цим питанням переймається мати 5-річного хлопчика з інвалідністю Лада Захарова, яка вже розмірковує про майбутнє своєї дитини. Так вийшло, що я знайшла вихід, ну, в дитячому садочку є можливість працювати, не додаючи інклюзію на рівні групи ЗПР, але мені здається, що ми так підходимо до школи і саме це має бути інклюзивний підхід. Найбільше жінці подобається те, що серед відвідувачів семінару присутні фахівці, які отримують знання щодо виховання дітей з інвалідністю. Саме тому, що вони вчаться, і я буду так не боятися дитину
віддати. І вона дійсно потрібна, і це, ну, як будь-яка підготовка. Під час інформаційного семінару говорили не тільки про інклюзивну освіту, а й про проблеми та потреби, які не тепер мають діти з інвалідністю. Олена Скрипко, як ніхто, знає про це з власного життєвого досвіду. Вона мати 14-річного хлопчика з аутизмом. Водночас є координатором програми «Батьки зарані втручання в Україні». На сьогоднішній день, якщо ми кажемо про батьків, то безумовно їм важливо приклад іншої людини, для того, щоб вони зрозуміли, що вони теж так можуть, для того, щоб вони мали не просто сподівання, але впевненість в тому, що батьки є експертами. І дійсно це важливо розуміти і спеціалістам. У Миколаєві подібні проекти поки що не реалізовуються. Ви знаєте, я не перестаю повторювати, що ні в Миколаєві, ні в Миколаївській області зелене світло інклюзія не отримала. Це залежить від того, що керівники, перш за все, керівники, наші керівники, ну і міста, і області, не розуміють, для чого це потрібно. На жаль, сьогодні Миколаївська область, по всіх даних, займає останнє, передостаннє місце в Україні з інклюзивної освіти. Аби миколаївці стали більш проінформованими щодо цієї проблеми, і проводяться такі семінари. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Біографія. Під такою назвою відкрилась фотовиставка Кирила Ахтимовича в одному з шоурумів Миколаєва. Більшість світлин – це портрети людей, яких автор фотографував в найрізноманітніших місцях. Хто герої світлин, дізнавалась Ольга Бережна. Кирило Ахтимович займається фотографією понад 8 років. Це його перша персональна виставка. На ній 46 світлин робітників. В більшості експозиції представлені портрети людей будівельних професій. Це різноробочі, це суднобудівники, суднозбиральники, маляри. Ось, мабуть, це основні. Автор фотовиставки каже, що ці світлини, на яких зображене буденне життя простої людини, мають свою особливість. А працювати у стилі монохрому Кирило почав ще з моменту знайомства з фотомистецтвом. У 2009 році, коли починав вивчати мистецтво фотографії, я одразу почав орієнтуватися на стару школу фотографії, на старих митців, аніж на сучасніші тенденції. На відкриття фотовиставки завітали кілька десятків людей. Серед них і Володимир. Чоловік у Миколаєві відвідує експозицію вперше. Говорить, побачити себе на світлинах хотів би, адже індивідуальність та неповторність кожної вразило найбільше. Автор не просто фотографував, видно, що він искал какие-то изюминки, интересные моменты и хотел показать индивидуальность каждого человека в той или иной ситуации. Очень интересно, мне нравится. Підтримати та привітати колегу з відкриттям персональної виставки завітав Олександр Сайковський. Досвідчений фотограф, вражений світлинами. Я даже могу сказать, что они пересекаются, ну, где-то немножко, где-то пересекаются с творчеством того же там Георгия Пенхасова, известный фотограф, очень известный во всем мире, или такого метра фотожурналистики, как, допустим, Сергей Максимишин. То они вот есть где-то что-то есть общее. Фотовиставка Кирила Ахтимовича в одному шоурумі в Миколаєва триватиме до 26 січня. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом зимовий сезон розпочався у виставковій залі Миколаївської обласної організації «Національна спілка художників України». Митці представили свої останні напрацювання та організували тематичний салон. Ольга Артим – член Миколаївської обласної спілки художників України. Жінка вже 25 років бере участь у різноманітних виставках та конкурсах. На цьогорічний зимовий салон принесла 4 роботи. Каждый художник у нас старается принять участие в любой выставке, которая у нас проходит. И, ну, мы стараемся поддерживать наш союз. Профессия художника – это ты сам на сам с мольбертом, с холстом, с чистым холстом, как правило. Это иногда очень страшно бывает, иногда очень любопытно, интересно, всегда захватывающе.
В експозиції 51 робота – живопис, графіка та скульптура. Картини не обмежені тематикою та технікою виконання. Виставка дуже подобалася, дуже багато хороших робіт. Ну, у нас взагалі плохих нету художників. В Ніколаєві хороша школа художників. Десь з виставки, з кожної, завжди уходиш з замечательним впечатленням. Усі картини написані членами Миколаївської спілки художників. Загалом у виставці взяв участь 21 митець. Кожна виставка, вона все одно якесь є відкриття, якісь інші роботи, якісь нові пошуки. Є і вже якби, роботи художники виставляють, які і коли-небудь вже виставлялися. Вот. Це якби некоторе ретро. Експозиція «Зимовий салон» у виставковій залі Миколаївської обласної організації «Національна спілка художників України» триватиме до середини лютого. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Шаблі, куліш та фаєр-шоу, як козаки відсвяткували водохреще, дізнавалась Євгенія Голубова. У парку «Перемога» сьогодні зібрались козаки та отамани з Миколаєва і Херсона. Мали приїхати із Одеси та Запоріжжя. Проте через нагоду не змогли приєднатися до свята. Але це не стало на заваді справжнім козакам. Для хлопців та дівчат підготували різноманітні бойові ігри. Сьогодні хлопці збираються, купаються в річці, хто купається, хто участвує в козацьких бойових іграх. Зараз на сьогодні ми проводимо чемпіонат по метанню ножа, тому всі хлопці зібралися показати свій дух, показати себе. Також будуть майстер-класи по рубці шашки, по ножовому бою. Ми не вперше співпрацюємо з миколаївцями, і ми співпрацюємо і на Херсонщині також, і миколаївці приїжджають до нас. Так вийшло, що найближча Запорозька Січ, Кам'янська Січ, знаходиться саме на Херсонщині. І козаки Миколаївщини також приїжджають до нас, і ми разом з ними проводимо там козацький грай, і ми вирішили приїхати підтримати козаків Миколаївщини також. Андрій Гуран – старший козак, приїхав із Херсона. Хлопець говорить, такі заходи є корисними для молодого покоління. Тож, коли запропонували позмагатись із товаришами з Миколаєва, не вагаючись, погодився. Ну, по-перше, це перевірити себе, свої навички. Ну і просто побувати в громаді зі своїми однодумцями. Навіть звичайне фланкування шаблею, воно фізично розвиває хлопця, стає він дуже спритний і зможе себе захистити, якщо на вулиці хтось на нього буде нападати. Такі заходи – це не тільки розваги, а й здобуття корисних навичок, зазначають фахівці з управління з питань молоді та туризму. Привчати молоді до самооборони, вони повинні вміти за себе постояти, за дівчат, тому що у нас найгарніші дівчата в Україні. Ножі – це один з різновидів рукопашного бою, і повинні вони вміти, молоді хлопці, майбутні вояки, їм володіти, тому вони собі спокійно тренуються, займаються. Ну і ми, як управління, підтримуємо ці заходи. Також, бо бачимо, що в цьому є необхідність. Після козацьких розваг традиційно спалили дідуха, влаштували фаєр-шоу та пригостили усіх присутніх смачним кулішем і гарячим чаєм. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у Миколаєві традиційні колядки зазвучали польською мовою. Валентина Гурова продовжить. Різдвяні свята члени польського товариства проводять в родинному колі, а наприкінці січня збираються разом, аби поспівати та послухати колядки і постаралки. Концерт – це результат занять дітей та підлітків товариства протягом року. Колядки – це такі пісні, які у серці привітають покой і любов. Так що вони дуже, дуже такі цікаві і дуже їх усі люблять. Багато років ми робимо такі концерти, але не повторюємося і на кожен концерт готуємо щось нове. Серед присутніх на заході і Лілія Шаманська. Про своє походження дізналась 3 роки тому. Дівчина родом з села Киселівка, яке заснували поляки. В концерті участь бере вже не вперше. Цього року пісня саме в її виконанні відкриває програму. Завжди наші концерти – це свято для всіх членів нашого товариства. Я думаю, що буде дуже цікаво всім, адже це концерт заснований на піснях. Буде дуже-дуже багато польських пісень.
Концерт – це можливість для молодших членів товариства показати знання польської мови, історії Польщі та свої таланти. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі події суботи, 20 січня. Мені залишається вам побажати гарної погоди і гарного настрою. До побачення.